В першу чергу Бліцкрик він зазнав фіаско. Бліцкрик російських окупаційних військ зазнав фіаско. Це ми вже можемо бачити, тому що вже 20-й день, 20-та доба, як здійснюється вторгнення в Україну російських окупаційних військ, але вони не змогли насправді окупувати ані жодного важливого міста, великого міста. Найбільше досягнення – це окупація Херсону, але все ж таки ця тимчасова окупація, вона має, ну знаєте, таке 50-відсотковий ефект насправді, бо повної окупації міста немає, повного контролю міста немає, а місто – це, знаєте, як такий собі майданчик для подальшого наступу на Миколаїв, але вони там не змогли, досить не можуть закріпитися. Ми бачимо, як знищують російських окупантів, наприклад, в районі Чорнобаївки, як були знищені їх гелікоптери та техніка. Тобто вони там зараз, знаєте, як у такий собі тир вони потрапили. Дуже невигідна ситуація складається зараз взагалі в Херсонській області та у Миколаївському напрямку, тому що вони дуже стрімко почали наступ, вони дуже стрімко почали захоплювати ось ці, скажімо так, напрямки, не територію, я не кажу територію, тому що дуже багато зараз є мап в відкритих джерелах, де зображують російську окупацію, цю окупаційну кампанію, як, знаєте, таку окупацію території. Але, в першу чергу, вони намагаються контролювати лише дороги, лише траси та деякі міста та села. Міста дуже маленькі, вони, знову ж таки, великі міста вони не змогли окупувати. Знову ж таки, Чернігів, Суми, Харків і так далі. Та контролювати територію у них немає ніякої змоги, немає сил, у них немає резервів, у них немає достатньо особового складу, щоб здійснювати саме цей контроль. А чому дуже невигідна зараз на цьому напрямку у них операція? Саме зараз вона має дуже невдалий розвиток, тому що у них дуже погана логістика. Взагалі у них дуже погана логістика майже по всім напрямкам. Тому вони і зазнали дуже великої таке фіаско під час наступу на Київ, вони зазнали фіаско і в Харківській області. Дуже погана логістика, дуже погано продумана операція, та в першу чергу вони недооцінювали можливості Збройних сил України. Та саме це і стало в першу чергу причиною, чому вони вже програли цю війну.